українського вертикального лісу з'явився конкурент. Як вам криворізька версія зеленої будівлі? На даху 48-ї школи ростуть справжні дерева. Такі насадження на даху учбового закладу – справжня рідкість для Кривого Рогу. Напевно, ростуть вони тут давно, бо як одне з дерев вимахало більше 5 метрів у висоту. А от помітили їх тут нещодавно. Бити на сполох почала громадська організація «Основи свідомості». Наскільки я знаю і розумію, саме на 1 вересня ходять цілі комісії, які перевіряють готовність закладів до навчального року. І в мене виникло питання – яким чином вони прийняли цей заклад, якщо ця деревина може впасти комусь на голову. Йдемо питати, чому дерева й досі ростуть на шкільному даху, до директора навчального закладу. Але судячи з її реакції, таке сусідство тут нікому не заважає. Ви зараз своєю поведінкою показуєте те, що я вам все чу. Одно на те. Я це вже чула. Вам ви... все одно, що на дерево. Можете не чіпати техніку, бо... Я вам говорю, фотографируйте, ви продовжуєте. Вийдіть, пожалуйста. А ось тутешніх мешканців такий сад на даху турбує більше, аніж адміністрацію школи. Ця пані вважає, що деревам тут не місце. І таке їх розташування може бути небезпечним не тільки для учнів, а й для усіх перехожих. Діло в тому, що буде великий вітер, його просто здує, виверне з куреним, і воно там що-то розіб'є, що-то поруйнує. Ой, та все може бути. Ви ж бачите, які в нас вітри стали. Такої думки і випускник цієї школи. Хлопець припускає, що дах будівлі псується саме через надмірну вагу дерев. І чим далі, тим більшими можуть стати тріщини у закладі. Як мінімум, повинні хоча б зрізати ці дерев'я. А думаю, на швидку руку нічого не більше не зроблять. А так взагалі, ну, криша, я смотрю, нуждається в ремонті. Та хвилюватись не варто, запевняють у Тернівському відділі освіти. За дерева знають і вже в процесі вирішення цієї проблеми. Питання вирішується і будемо його вирішувати. Я думаю, що найближчим часом ми вам повідомимо про наслідки цієї події. Тож, яка доля чекатиме на сад прямісінько на даху школи, покаже час. Сподіваємось, до того моменту Кривий Ріг не накриє черговий буревій. І ці дерева не нароблять лиха. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.